Патрульні виявили на Волині п'яного водія. Як повідомляє патрульна поліція області, про водія Toyota Land Cruiser, який їхав за кермом у стані сп'яніння, їм повідомили небайдужі громадяни. Під час перевірки він пройшов огляд у медичному закладі. Результат – 2,7 проміле, що в 10 разів перевищує допустиму норму. Тож на порушника склали адміністративний матеріал.